Та-да-да-да-дам-там-там! Добрий вечір, ми з України. Радий вітати усіх своїх дорогих підписників, а також радий вітати усіх глядачів, які завітали на мій канал. Мене звати Роман Співак і я професійний музикант. Ви просили в коментарях, і я роблю реакцію на цю пісню. Джері Хелл «Мрія». Давайте не будемо тягнути. Посилання на оригінальне відео буде в описі. Обов'язково після мене подивіться цю пісню. І також текст пісні буде в закріпленому коментарі. Готові? І я готовий. Поїхали. Увесь світ дивиться на мій дім крізь ящик, і від їх сторіс тут в бункері трошки краще. Одним за нас страшно, іншим за себе стидно. Вони дивляться крізь ящик, по ящику краще видно. Але я... Так. Неймовірно ніжно, наскільки ніжно, лагідно співає, і ледь з шепотом, і супровід фортепіаний. Взагалі фортепіано – це універсальний інструмент, і всі люди в світі, в принципі, обожнюють фортепіано, тому він так розповсюдився по всьому світу. Але від мене музиканта не втаїш нічого, тому що тин-дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин, а акорд треба лівою брати, а на відео вона акорд лівою не бере. Так? Але це нічого страшного, я просто мусив про це сказати. Так. По тексту теж досить такий текст важкий, те, що ми переживаємо. Поїхали далі, слухаємо. Якщо є вір, то вистачить сил. На фронті, в Мелітополі, в бою, в інтернеті, знаєш? Що мені ще подобається дуже, от додали оцей звук або платівки, або старої касети магнітофону, ну, як воно шумить, та? І можна так сказати, це відсилка до Другої світової війни, тому що казали, що ніколи знову, а тут в нас знову. Та? І таке поєднання. Здавалося б, вже Друга світова, найстрашніша трагедія, більше не повториться. У нас вона повторюється. Вже більше 5 місяців ми воюємо, ми тримаємо. Тож слава нашим бійцям, слава нашій теробороні, слава нашим волонтерам і всім партнерам, і всім народам, які нас підтримують. І, звичайно, користуючись нагодою, хочу подякувати їм. І також хочу подякувати нашим митцям, які воюють мистецькою зброєю, і тому що ця зброя попадає в серце і в душу. Класно. І ще один момент, я не знаю, чи вони спеціально це так шукали, чи так в них вийшло, тому що, наприклад, я коли щось створюю, я там, наприклад, звук барабана можу шукати там півдня, наприклад. Ну, таке барабанів. Звуків барабанів є різні, та, розумієте, вони малого там. Тут звук барабана, він так співзвучний з голосом Джері, от саме тут, як вона робить, і він навіть підкреслює певні склади. От ще раз зверніть увагу, я вам просто буду показувати, і просто зверніть увагу, як. В Мелітополі, в бою, в інтернеті, знаєш, якщо випаде ядерний пил і буде останній на планеті. Клас. Вони можуть розбомбити а я думав, тут щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. Кожен буде. Зараз хочу тут зупинити. Тут розумієте, наскільки так інтелектуально, гарно, от так розумно написаний цей текст, тому що його двояко можна сприймати. Мрія, та, розбомбили наш літак, і наша мрія жити у вільній, щасливій, незалежній, демократичній країні. І щастя, та, і місто розбомбили, і наше щастя, тому що до 2014 року ми більш-менш трошки щасливо жили. Що ж, товариство, але російська орда насунулася, російська агресія триває, і нам, аби відстояти свою мрію, аби відстояти своє щастя, і не тільки своє, а взагалом демократію в цілому світі, потрібно більше і більше зброї. Тому нам треба ще більше зброї і ще більше допомоги. Так, поїхали далі. Жати, що посіяв, кожен буде жати, що посіяв, кожен буде жати, що посіяв, кожен буде жати, що посіяв. Тут частинку хочу цю сказати, так само
Чудово так. 3 голоси ми чуємо, 3 вокали, плюс ці вокали з таким легеньким фольклорним смаком. Цікаво. Трошки мотну назад, щоб перехід почути гарний. Ти що посіяв? Світайте в літак, застіпайте паски, скінчиться зона турбулентної тривоги, хоч світ на землі нам наставив пастки, але небеса територія Бога, палають пологові від їх порятунку, врятує мама невинну дитину, і вільне життя народиться в бункері, бо янголи волю звуть Україна. Вони Чудово. Отут чудовий текст почався про маму, про янголів, і ми чуємо вокаліст жіночий, та як бек-вокали, дійсно як ангельський голос. Просто чудово, просто захоплююче. Просто захоплююче. Так, трошки мотнем. І... Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв, кожен буде жати, що посіяв, кожен буде жати, що посіяв, кожен буде жати, що посіяв. Чудово зроблено. Чому? Тому що, бачите, за другим разом вже я співаю навіть. Просто одна фраза, так, і 4 рази вона повторюється, там, за першим разом і за другим разом зараз вона повторюється, і вже всі можуть підключатися до цього, і це основна фраза в цій пісні. Кожен буде жати, що посіяв. І шик, просто шик, і це звучить як заговір, знаєте, як намовляння. Так і буде, так і буде, так і буде. Як, знаєте, от треба повторити якусь фразу 7 разів, щоб воно збулося, так? От якась своєрідна така магія. Кожен буде жати, що посіяв. Круто. Кожен буде жати, що посіяв. Ух ти! А я й не думав. Ви знаєте, цим вокалізмом Джері показала, що в неї досить хороший оперний вокал. Це в кінці. І з таким гарним оперним вібрато. Чітко, я навіть собі навіть не підозрював. Круто. Вразило, дійсно. Ці бек-вокали, от все. Супер. Так, я під враженням. Класно зроблена пісня. Що хотів сказати? Да, дійсно, по цій пісні і взагалі, слухаючи цю пісню, зважаючи на те, який страх, який жах у нас робиться, я собі отак доходжу до тої думки, що чим ми, українці, кардинально відрізняємося від москалів, росіян, русських, тим, що ми більш доброзичливі, ми добрий народ, ми більш, більш такий щирий, більш благодушний, можна так сказати. У росіян всі почуття, всі емоції зав'язані на агресії. Тобто агресія присутня у них. Вони коли радуються, роблять це агресивно. Вони коли плачуть, роблять це агресивно. Коли сміються чи коли сумують, вони це все агресивно роблять. Якась така сатанинська агресія в них є. Звичайно, в нас також присутня ця агресія, але ми всі прекрасно розуміємо, що агресія – це руйнуюче почуття. І воно затуманює мозок. І навіть наші хлопці ЗСУ, вони просто як робота, знаєте, просто стріляють орків, там, кладуть їх в землю. Без якогось там... І тут навіть оці всі замовляння, і весь цей текст просякнутий, можна так сказати, українською благодушністю, щирістю, ніжністю, добротою і такою впевненістю, що кожен пожне те, що посіяв. От без такої агресії, там якусь ядерну бомбу чи ще щось скинуть.
Розумієте, наскільки в нас кардинальна різниця між ними навіть в цьому емоційному полі. Що ж, товариство, ми обов'язково переможемо, і я, звичайно, що радий буду читати ваші коментарі стосовно цієї пісні, стосовно мого розбору, моєї реакції. Якщо, я думаю, розбір не варто робити, тому що я вже в принципі все сказав, хіба що там декілька деталей я залишив поза увагою, але вони не є такі важливі. І, звичайно, лайк, якщо сподобалось. І якщо ти ще не підписався і ще дивишся моє відео, то точно підписуйся. Буду щиро вдячний. Товариство, дякую всім за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимось у новому відео. Бай-бай!